Усе літо було тільки розмов про те, підуть діти 1 вересня в школу чи ні. Але не дивлячись ні на що, все-таки навчальний процес в школах запустили. Та навчання під час карантину виявилось легким абсолютно не для всіх. Господи, це не варіант. Добрий день, діти. Я не поняла, а чого стільки троє прийшло? Бо всі бояться. Коронавіруса. Вас. Ви всім в особисті повідомлення написали. Якщо побачу у когось соплі, задушу ними. Тож я пошутила. Я ж там в кінці смайлік додавала. Смайлік, ангелочка. Господи, так добре. Давайте сідайте. Хоча стоп! Спочатку продезінфікуйте стільці. Чим? Оцім. О. Це ж звичайна горілка. В ній недостатньо градусів, щоб убити віруси. Це горілка трудовика. У ній достатньо градусів, щоб убити чужого. І навіть трудовика. Можна нам вже сісти? Не можна. Давайте спочатку міряйте температуру. У нас немає термометрів. Ну, он з вікна тоді зніміть. Так ми на 4-му поверсі. Згодна. Це може бути небезпечно. Якщо відкриємо вікно, то може залетіти коронавірус. Або ж ще хуже ворона. Хто її потім буде виганяти? Ти? Чи ти? Ти хто такий? Чи ти? Можна нам вже сісти? Ну, з вашими оцінками і поведінкою в житті ви завжди сісти вспієте. А кое-хто й надовго. О. Людмила Семенівна Вівця. Хто це сказав? Хто це сказав? Я ж вичислю. Ну, подумаєш, вона з тої завівкою прийшла. Все. Клічка більше не работає, ти хто такий? Не работає, як і ти для мужиків. Що ти сказав? Як тебе зараз... Горілку, будь ласка, закрийте, а то я й не таке почну нести. О, Господи. Людмила Семенівна, я вас так уважаю. Дай сюди. Так, ну добре, дітки, сідайте. Усі, окрім Мілашенка. Мілашенко, будь ласка, будеш відповідати. Без питань. Ні, питання будуть. Питання якраз то будуть. Значить, розкажи мені, будь ласка, хто оспівав образ вічного революціонера? Оспівав Іван Франко. Іван Франко, видатний український... Так, стоп! Я не поняла. Аліса, це ти що, замість Мілошенка розказуєш? Ні, це у мене просто голос ламається. Ах, ви ж лебідь, рак і щука. Ми що, будемо вчити байки? Ні, це я про вас. Ви що, думаєте, я дурна? Да. Хто це сказав? Хто це сказав? Ти хто такий? Хто це сказав? Голос у нього ламається. Ну, йди ближче до мене. Зараз я почую, як в тебе голос ламається. А ну, стой там! Стой там, я сказала! Бистро! Бистро в медпункт мірять температуру! Добре. Подожди! На, ось, тряпку тобі. Намочити? Ні, морду свою закрий, щоб не заразив мене. Давай, пішов отсюди. Так, дітки, продовжуємо урок. Далі у нас відповідає Аліса, раз вона в нас така розумна. Іван Франко. Ні. Питання буде трошки інше. І зв'язочкою. Яке? Як мені відсудити убившого квартиру? Так, а ну стоять! Стоять, я сказала!
Людмила Семенівна, там закрито. Як? Увага, увага. 11-й Б, прийшли результати тестів на коронавірус. У вашому класі виявлено хворого. Вас закривають на двотижневий карантин. Ох ти, йолки, стоять там, стоять там! Тихо! Це що, якийсь прикол? Я сам в шоці. Так, а ну тихо, зараз я, секунду. Зараз я директору наберу. Алло, Юрій Іванович? Не дзвоніть сюди більше! О, Господі. Так, та стой! Це є, ти хто? Дай свій телефон. Так. Так, алло, Юрій Іванович? Коронавірус по телефону не передається. А, ну тоді слухаю. Так, що відбувається? Давайте, відкрийте нас. Не можу. Якщо я випущу вас, доведеться закривати усю школу. Так, слухайте, в мене ж тут ці діти, о Господі, да. Діти, я думаю, їхні батьки це не одобрять. Я дзвонив, вони сказали, що задовбалися із ними в одній квартирі з березня сидіти. Так що закривайте їх нахрін. А що ж ми будемо їсти? Крейда, хороше джерело кальцію. О, Господі. Людмила Семенівна, а дайте нам теж. Ага! Щас, яка вам горілка? Нам тут 2 тижні сидіти, мені самій мало буде. Я знаю, що зроблю. Я зараз, значить, візьму одяг, зроблю парашут і стрибну з вікна. Да, будемо ми заради тебе роздягатись. Вам роздягатись не треба. Достатньо трусів, Людмила Семенівна. Ну, значить так, Мілашенко. По-перше, твій план провалиться. Чого? Думай сам, не знаю, думай сам. Але мені сьогодні свіженько. А по-друге, ти що собі дозволяєш? Просто ви горілку опять відкривали, і от нас трошки розмотало. Толки-толки. Так, діти, давайте будемо учитися. А що ми будемо вчити? Літературу? Хімію! Хімію! Зараз будемо придумати вакцину, щоб швидше злинять додому. Давайте. Так, давайте двері виб'ємо. Не вийде. Двері у нас хороші. Ваші батьки на них 20 раз гроші здавали. Було стидно якісь погані купити. Там броні 6 сантиметрів, їх танком не виб'єш. Давайте спробуємо через вікно. Штори теж хороші. Тим паче, якщо ми відкриємо вікно, то, не дай Бог, ворона залетить. А їх хто буде виганяти? Ти? Чи ти? Ти хто такий? Так, а що нам тоді робити? Так, відкривайте зошити, пишіть. Значить, як умру, то поховайте. Ми що, будемо писати заповіт Шевченка? А, не з того почала. Давайте, спочатку. Я, Людмила Семенівна Топорук, як умру, то поховайте мене. Я... Навіщо ми це пишемо? Що навіщо? Я в зоні різка, все може бути. Та у вас є антитіло. Яке? Ваше. Здорове. Простіть такі. Людмила Семенівна, добрий день. Так, Юрій Іванович, на що ви прийшли? Ви ж заразитесь. Та почекайте, там просто невеличка помилка вийшла. У вас ніякого захворівшого немає. Так що можете продовжувати урок. А, до речі, по новим же ж санітарним нормам потрібно провітрювати кожні 15 хвилин. Ну, все. Случилось саме хуже, що може бути. Коронавірусна ворона залетіла! Хто її буде виганяти? Ти? Чи ти? Ти хто такий?